Очільниця Нотаріальної палати в Запорізькій області Людмила Масловець вже 3 роки створює живопис маслом. Жінка каже, ніде цьому не вчилася і раніше навіть не практикувалася. На виставці 10-11 моїх робіт, ну взагалі десь вже більше 40. Я люблю море, я люблю архітектуру, старі містечка, десь з фото сюжети беру. В інтернеті італійські сюжети. Ця картина вже 2 роки є, а ця ось весняний період. Вишивки з релігійними та осінніми мотивами – все це створила нотаріус Запорізького міського нотаріального округу Лариса Філінова. Жінка представила на виставці 8 вишитих бісером робіт. Не гадала, що я буду займатися, але так прийшлося, що побачила знайомі її роботи і мене це дуже вразило. Сама спробувала зробити і зробила. Вільний час і настільки іноді хочеться це зробити, знаєте, як ковток воздуху свіжого вдихнути, бо робота у нас напружена, емоційна, то треба якось знаходити вихід якийсь, розгрузки такої. Дуже люблю балерину. Їх тут 2, але ця, яка в білій пачці, ця мені більш така до душі. Дитячу книгу на виставці представила запорізький нотаріус Наталя Вельмошко. Історія дуже проста. Історія дуже проста. У нас у всіх є діти, і коли вони маленькі, ми їм розповідаємо казки. Коли діти виростають, казки зникають. Тому прийшла така ідея зробити подарунок власній дитині, записати казку, яку, коли вона була маленькою, я придумала для неї сама. Її друга книжка – це «Моя дитина придумала казку». Іноді казка допомагає дитині боротися з проблемами чи травмами. Була така ситуація, щоб її усунути, я придумала казку. Загалом на виставці представлено близько 100 робіт нотаріусів з Запоріжжя та Запорізької області. Мета виставки – показати містянам, що нотаріуси також є обдарованими особистостями, які можуть надихати своїми роботами, розповідає співорганізаторка виставки, приватний нотаріус Запорізького міського нотаріального округу Анастасія Любіченковська. Яскраві, різноманітні, талановиті роботи. Я не знаю, я надихаюся з ними. Це просто неймовірні роботи. У нас є картини, які намальовані фарбами, є роботи, які вишиті, вишиті бісером, вишиті хрестиком, є роботи, зроблені з вовни, валяної вовни, дуже цікавий одяг там. Це взагалі незвичайні роботи. Є книжки, в нас пишуть книжки, дитячі книжки, є дорослі книжки, є роботи зліплені з тіста, дитячі роботи, є дитячі малюнки теж. Також не тільки дорослих, але й дітей нотаріусів. Мені подобається ця виставка тим, що тут різноплановість, є і пейзажі гарні. Мені сподобалась там роботи вишиті, не пам'ятаю прізвище, але там жінка вишиває картини там в кінці залу. Вони надихають мене як фотографа, тому я і ходжу на виставки такі, скажімо так. Мене сьогодні здивували, просто здивували майстрині, котрі робили вишивку бісером. Я не сподівався тут побачити сьогодні такі картини. Дуже сподобалась балерина, ну це пов'язано вже з моєю професійною діяльністю, працюючи в театрі танців. Виставка творчих доробків нотаріусів триватиме до 21 вересня. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.